денацифікації міського туалету на одному з одеських пляжів. Ворожа ракета 20 травня влучила в об'єкт інфраструктури. На місці спалахнула пожежа, рятувальники вогонь ліквідували. Внаслідок влучання на території підприємства з добривами утворилася вирва діаметром 12 та глибиною 3 метри. Зруйновано промислові об'єкти. Не дивлячись на фотографії у телеграм-каналах та здогадки блогерів, подробиці щодо прильоту влада України не називає. У прес-службі оперативного командування «Південь» повідомили, що загрози життю та здоров'ю для населення у найближчих населених пунктах немає. Просять громадян не піддаватися паніці та довіряти лише офіційним джерелам. Раніше голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що внаслідок ракетного удару на Одещині в одному з районів спостерігається запах аміаку. Ракети попали в там, попали куди попали, запах аміака, це там озеро небольшое. Рядом есть запах, но все в порядке, чтобы не было такого, сейчас говорят, ветер в Николаев там, или в Одессу, там концентрация минимальная, ничего страшного не будет. Серед людей жертв та постраждалих немає. Спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Брачук розповів, що крім загрози ракетного удару, у близькому до регіону Придністров'ї знову активізувалися спецслужби Російської Федерації. Там надходять повідомлення щодо мінування різних об'єктів. Вина при цьому покладається на Україну. Брачук зазначив, що це також провокації з боку РФ.